9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні вночі невідомі хакери вчинили глобальну атаку на сайти українських державних установ, зокрема Кабміну, ДСНС, МЗС. Навіть інтернет-сторінка Дії постраждала. Ось таке повідомлення, яке ви зараз побачите, з антиукраїнськими залякуваннями з'явилося на сторінці Міністерства закордонних справ українською, російською і польською мовами. Авторський стиль хамський, однак звернення вам чемно написане з великої літери. На сайті Дія просто зазначено, що ресурс тимчасово недоступний. З додатком для смартфонів наразі все гаразд. Речник МЗС прокоментував ситуацію, зазначив, що спеціалісти працюють над відновленням роботи інтернет-ресурсів. Також відомо, що за справу взялася кіберполіція. Від початку доби на сході України ворог двічі порушував режим тиші із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Причепилівки противник обстріляв українські позиції з мінометів 82-го калібру, а неподалік станиці Луганської застосовував важкі міномети 120-го калібру. Втрат серед військовослужбовців немає. Школярами з Донбасу, які живуть у прифронтовій зоні, українські військові допомогли здійснити незвичну мандрівку. Малечі влаштували екскурсію до соляної шахти, а на глибині майже 300 метрів ще й святкову виставу показали. Репортаж Руслана Сміщука. Десятки школярів із прифронтової смуги. Дехто з них навіть не бачив мирного життя. Сьогодні в дітлахів незвичайний день. Святкова екскурсія у соляні шахти. Перед спуском – короткий інструктаж. Проїжджаємо 100 метрів вниз і може закладувати ушки. Будьте готові до цього, що вас може заложити ушки. Тут, на майже 300 метрів під землею, все схоже на казку. Майстри прикрасили галереї містичними барельєфами та скульптурами із солі. Петрович зобразив нашого шахтерського духа. Це наш шахтерський дух. Он имеет даже свое имя, детки, смотри, добрый Шубин. Красиво очень, ну неожиданно вообще. Думали, що тут просто був тунель, а оказується, дуже красиво тут. І, звісно, втриматися і не спробувати стіни на смак просто неможливо. А ще набрати торбинку солі із собою – це, до речі, самі гіди радять. На всі біч різноманітні арт-об'єкти. Звісно ж, усі солоні. Ну, а це найбільший в Україні кристал солі, важить понад 6 тонн. Підземну екскурсію для дітей з прифронтових селищ влаштували українські військовики. Командування об'єднаних сил проводить святкову акцію для дітей війни, для дітей з особливими потребами, для дітей-сиріт, для дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. Діти просто у захваті. А наприкінці екскурсії дітям подарували смаколики і влаштували справжню святкову виставу. Цей творчий волонтерський колектив приїжджає на Донбас уже в 30-те. Хочеться почати обнулитися і почати новий етап хорошої справи, справжньої справи. Справа, яка буде мати певний резонанс для дітей, для аудиторії, яка знаходиться тут, і для якої необхідно привозити яскраві, цікаві речі. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Платіжний бунт. Жителі Миколаєва відмовляються платити за комірне, бо вартість лише опалення в кілька разів перевищує їхні доходи. Та навіть за таких тарифів мешканці деяких будинків мерзнуть і вимушені грітися електрообігрівачами. В ситуації розбиралися наші кореспонденти. У Гліба чотирикімнатна квартира, тож комунальні послуги для нього ніколи не були дешевими. Та коли отримав платіжку за грудень, вжахнувся, бо в ній побачив цифру 12 тисяч гривень. В прошлом году мені начислили по 36 гривень за квадрат, то в этом году у мене получается около 112 гривень за квадрат. Это во сколько раз разница? Если посчитать, что мне на квартиру пришло 4 с лишним гигакалорії, это больше 500 кубов газа, ну это нереально спалить такую цифру. Гліб називає це тарифне підвищення повзучим, бо й за листопад йому і сусідам виставили чималі суми. Когда нам прислали в прошлом месяце не за полный месяц, там за 20 дней плюс теплая погода, платежка была уже за общую площадь 7-800, там без каких-то копеек, мы начали, и все соседи начали, конечно, поднимать кипиш, потому что ну, ценник нереальный. Аби заплатити за опалення, жаліються сусідки Гліба, не вистачить навіть кількох пенсій. Тож люди згуртувались і пішли скаржитись і тепловикам, і керівництву міста. Зверталися навіть до Кабміну та президента. У відповідь – лише відписки. Ми звертаємося до прем'єр-міністру, який
пообещал перед всем народом Украины, что тарифы на тепло не будут повышены. В этот же день мы получаем тарифы, которые в 3-4 раза выше нормы. Платежки несовместимы с жизнью. Такі захмарні платіжки отримали мешканці переважно старих будинків, де немає лічильників. У Миколаївській ТЕЦ, яка обслуговує цей дім, говорити з журналістами відмовились. Втім, на своїй сторінці у Фейсбуці повідомили, що всі нарахування законні і відповідають затвердженим методикам. Про цю ситуацію, про можливість її виникнення, тепловики знали заздалегідь. Бо методика, на яку вони посилаються, це методика була затверджена ще в середині минулого року. І вони знали, що наступний опалювальний сезон, який вони будуть заходити, для я навіть гадаю, що вони знали, про для яких домів, будинків це стане проблемою. Без перерахунків чи компенсацій заплатити за тепло люди з цих будинків просто не зможуть. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, телеканал «Інтер», Миколаїв. У Євросоюзі ще на півроку продовжили економічні санкції проти Росії. Відповідне рішення ухвалили через дестабілізаційні дії з боку РФ проти України. Ці заборони вперше запровадили в липні 2014-го. Вони спрямовані на обмеження доступу до ринків капіталів ЄС для певних російських банків і компаній, а також унеможливлюють фінансову допомогу для російських фінінституцій. Окрім того, санкції блокують прямий або непрямий імпорт, експорт та передачу всіх матеріалів, які стосуються оборони. А от у Сполучених Штатах спроба застосувати санкції проти Північного потоку-2 успіху не мала. Сенат країни відповідний проект закону відхилив. Документ, підготовлений сенатором Тедом Крузом, мав зобов'язати американського президента запровадити обмеження проти усіх посадовців та структур, пов'язаних із новим російським газогоном. Натомість до розгляду прийняли альтернативний законопроект, що передбачає широкі санкції проти російських урядовців та військових, а також банків, якщо Москва розпочне військові дії проти України. Україна після десятирічної перерви повертається у космос. Компанія SpaceX відправила на орбіту український супутник Січ-2-30. Запуск відбувся на мисі Канаверал у Флориді. Процес транслювали онлайн на YouTube-каналі компанії Ілона Маска. Супутник Січ розробляли в рамках національної космічної програми. Він буде знімати поверхню Землі та моніторити іоносферу. Востаннє український супутник виводили на орбіту влітку 2011-го, але за рік із ним втратили зв'язок. Запуск нового апарату допоможе заощаджувати чималі гроші, бо зараз, наприклад, Україна змушена купувати багато розвідданих із космосу для військових. Ми отримуємо не тільки від партнерів інформацію, а хочеться нарешті отримати самим, мати свою власну інформацію. Це дуже, дуже важливо. Не тільки те, що нам пропонують, а все, що ми зможемо бачити. Володимир Зеленський також провів переговори з Борисом Джонсоном. Телефонна розмова із прем'єром Великої Британії відбулася ввечері. Про це глава держави повідомив на сторінці у Твіттері. Йшлося про безпекову ситуацію навколо України і можливі дії з деескалації конфлікту на Сході. Президент подякував британському посадовцю за незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілості нашої держави. Про деескалацію на українських кордонах говорили і у Відні. В австрійській столиці відбувся останній раунд безпекових переговорів Заходу з Москвою. Засідання Росії ОБСЄ. Ризик виникнення конфлікту західні країни вважають дуже високим. Про все докладно розкаже Олена Абрамович. Європа так близько до війни, як ніколи. Таку думку на засіданні постійної ради ОБСЄ висловив польський міністр закордонних справ. Польща саме розпочала річне головування в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. І ця перша зустріч стала останнім раундом у перемовах Заходу з Росією цього тижня. Схоже, ризик виникнення війни в зоні ОБСЄ зараз більший, ніж будь-коли за останні 30 років. Представники 57 країн-членів ОБСЄ здебільшого зачитували свої позиції за аркуша. Жвавої дискусії не вийшло, але думка більшості була зрозуміла. Необхідно терміново знизити напруження довкола українських кордонів. Нам необхідно бути одностайними. Це стало темою наших дискусій учора і буде предметом розмови сьогодні. Треба мати спільну позицію і говорити злагоджено. Позицію щодо неготовності йти на поступки Москві Захід чітко висловив на раді Росія-НАТО напередодні. Ні щодо розширення блоку, ні щодо відведення військ із східних країн. І той факт, що російські сили цими днями активізували рух поблизу українських кордонів, не інакше, як спроба тиску.
Це частина тиску, складова демонстрації сили на переговорах. Ми не повинні вести перемови під тиском. Саме такою є ситуація. А в Москві заявили, тиском, власне, займається Захід, намагаючись зобразити Росію як агресора. Війська Федерація переміщує в межах своїх кордонів і не збирається обговорювати це з НАТО або США. Міністри оборони ЄС обговорили ще одне важливе питання – проєкт європейської оборони під назвою «Стратегічний компас». Один із його пунктів після останніх правок передбачає більшу підтримку східним партнерам, зокрема й Україні. Документ мають затвердити в березні, а кілька тижнів тому в Брюсселі ухвалили ще один механізм. Він дозволяє Євросоюзу вже цього року надати безпекову допомогу Україні, Грузії і Молдові. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Індар». Чергову хвилю ковіду в Україні прогнозують на лютий. І найзаразнішим буде штам омікрон, вважають МОЗі. Там оновили дані про цей різновид коронавірусу. Вже відомо, що він більше вражає молоді, майже втричі заразніший, ніж дельта. Також у нього менший інкубаційний період. Минулої доби в Україні зафіксували понад 10 тисяч нових випадків захворювання. 1600 людей довелося ушпиталити, 140 осіб померли. Одужали 7300 людей. Десятки тисяч французьких учителів вийшли на протести. Освітяни невдоволені безладною політикою протидії ковіду в навчальних закладах. Останньою краплею стало повідомлення про обов'язкове тестування на коронавірус напередодні виходу із зимових канікул, правила якого змінювалися двічі за останній тиждень. Педагоги запевняють, такі непослідовні дії впродовж всієї пандемії вкрай негативно позначилися на навчальному процесі. Через протести у четвер більшість французьких шкіл не працювали. За підрахунками профспілок, на мітинги у Парижі та інших містах вийшло близько половини персоналу освітніх закладів. Ми вимагаємо більше нових вакансій у всіх сферах національної освіти – медичних і соціальних робітників, учителів, організаторів шкільного життя, вихователів для учнів з інвалідністю. Міністр освіти мав би в обов'язковому порядку найняти цих людей для боротьби з пандемією, але в останні роки не вкладено у це жодного євро. Навпаки, продовжують скорочувати робочі місця. Зворушливу акцію у Вашингтоні вшанували пам'ять медсестер, що померли від коронавірусу. 481 свічкою виставили стежку до Білого дому. Медперсонал і активісти, що прийшли на цю акцію, кажуть про критичну ситуацію в лікарнях США. Через омікрон вони переповнені пацієнтами, а медиків катастрофічно бракує. Напередодні на роботу дозволили виходити навіть лікарям, хворим на ковід. Щодня в Україні фіксують понад 800 тисяч нових інфікувань. У Чорногорії пом'якшили правила в'їзду для українських подорожувальників. Нашим співвітчизникам необхідно мати один із чотирьох документів – негативний ПЛР-тест або експрес-тест на антиген, сертифікат про повну імунізацію чи довідку про одужання від COVID-19. Раніше до Чорногорії могли потрапити лише повністю вакциновані туристи чи ті, хто перехворів, однак обов'язково з негативним ПЛР-тестом. Водночас Таїланд впроваджує туристичний збір для іноземців – 300 бат або 250 гривень. Справно виконує обов'язки і не вимагає зарплати. Вівчарка Вайріс, яка охороняє адмінмежу з Кримом, стала зіркою соцмереж. Її популярності нині може позаздрити будь-який блогер. В чому секрет, дізналася Марина Михайловська. Вона знає і гімн України, і чий Крим. Окрім звичайних команд, службова вівчарка з Херсонського прикордонного загону виконує і такі, що вже полюбилися користувачам популярної молодіжної соцмережі. Слава Україні! Молодець! Чий Крим? Владислав та Варіс разом працюють уже 3 роки. Наразі патрулюють адмінмежу з Кримом. В робочі дні собака затримує порушників, а у вихідні є час не лише для тренувань. Ми з нею якраз дивились парад до Дня Незалежності України, побачили наших хлопців, які були на параді, кінологи. І це нас надихнуло зняти своє відео. І перше ж відео лише за 3 дні набрало більше 1 мільйона лайків. Нині у Варі з 1000 підписників. А повідомлень стільки, що господар вже не в змозі всі їх прочитати. Вона суперпозитивна, вона піднімає однозначно настрій. Юлія – одна з шанувальниць Варіс.
У Тіктоку дуже мало патріотичного контенту, тому я коли ось забивала там спеціальні хештеги, мені потрапила ось ця собака. А потім я дізналася, що вона ще служить у прикордонних військах, і я думаю, ого, класно. Хоча, окрім патріотичного контенту, на сторінці вівчарки-прикордонниці можна побачити і кадри наслідків її відпочинку. Хто це по мусорці лазив, а? Образити Варі себе не дасть. Її улюблена помста – розправитися з речами господаря, а одного разу навіть затопила кімнату, пошкодивши баклажки з водою. При цьому собака полюбляє бути в центрі уваги та повсякчас вимагає ласки. Вона у мене як дівчинка, дуже любить обійматися, дуже любить цілувати всіх, облизує всіх. У мене вона як дитина. Вона моя третя дитина. Там з дітьми грається, з дітьми, діти її дуже люблять. А от на службі Варі слухняна та відповідальна. Керівництво її цінує, адже чотирилапа прикордонниця має важливу місію. Ця собака у нас працює так само, як і всі інші, тому що задачі у всіх однакові. Це головне – це захистити територію України. Через неї йде популяризація Державної прикордонної служби. Можливо, хтось із молоді, дивлячись на TikTok, прийме рішення і вступить до лав Державної прикордонної служби і стане також кінологом. А господар вівчарки тим часом планує створити власний канал, де ділитиметься секретами дресирування тварин. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Херсон. Майже плюс 51 градус за Цельсієм. В Австралії зафіксували температурний рекорд. По містечку Онслоу на півночі штату Західна Австралія вдарила аномальна спека. Хоча зазвичай у цей період там в середньому близько 35 градусів. Метеорологи попереджають, через таку температуру опадів вздовж узбережжя годі чекати. Тож найближчими днями в регіоні може стати ще спекотніше. Хоча згодом на жителів таки чекає похолодання. Перша у світі свиня-художниця успішно продає свої картини. Мешкає чотириногий талант на прізвисько Пігкассо у притулку для тварин в Південній Африці. Полотна пише з 2016 року просто своїм п'ятачком. Одна з робіт пішла з молотка за майже 25 тисяч доларів. Господарка Пігкассо пускає виторг на фінансування притулку, а також на догляд за хворими тваринами. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску «Опівдня». А в мене все. Гарного дня і до зустрічі.